Я перемкнув живлення від розетки на живлення від зарядної станції. Житель села Сьомаки Максим Рикун показує портативну зарядну станцію. Каже, працює у сфері ІТ. Для роботи йому потрібен постійний доступ до мережі інтернет. Тут у мене мережевий фільтр стоїть. На іншому кінці там живиться підсилювач і Wi-Fi роутер. Розповідає, відключення електрики в селі бувають тричі на день по кілька годин. Ці прилади така станція може живити 12 годин. Для ноутбука її вистачить десь на 4 години. Для комп'ютера в навантаженні десь біля години. Станцію, каже, купив восени минулого року. Розетка 220 вольт, вихід для її зарядки. Потім для зарядки через сонячну батарею, 2 USB 2.0. Коштувала вона тоді 10 тисяч гривень, зараз, каже, наполовину дорожча. За словами Максима, раніше живив вдома прилади, що подають інтернет, завдяки павербанку та двом платам із проводами. Останні обійшлися йому близько 200 гривень. Один кінець під'єднується до Wi-Fi роутера, а інший до павербанка. І так само у мене є ще один, і інтернет працює світло. Скільки часу? Наскільки вистачить павербанку? Мешканець однієї з хмельницьких багатоповерхівок Юрій Єрмолаєв розповідає, в його будинку кілька провайдерів. Під час відключень світла практикує різні варіанти доступу до інтернету. А в мене і роутер, і мобільний, і в мене або той працює, або той працює. Бо я без нього як без рук. Коли світла немає, інтернету нема. Ну є ж в телефонах інтернет. Взагалі він мені, ну як би, він не то, він потрібен, але я не користуюся ним. Я з домашніми справами займаюся, з дитиною. А от то, що от дитина, от вона там дивиться. Мешканка іншого будинку Руслана Зінченко розповідає, вдома буває рідко, під час відключень електроенергії використовує мобільний інтернет. Тому що вона сказала, що вони встановлюють якісь додаткові засоби електроенергії, на коли відключається електроенергія. А у вас на телефоні оце, що ви назвали? Я просто даю роздачу. Функціонує добре під час відключення? Так, ну, не ідеально, але він функціонує. У місті, зокрема, для багатоквартирних будинків провайдер може провести оптоволокно до квартири. Про це телефоном розповів представник одного із місцевих провайдерів Олексій Голеншин. У цьому випадку буде інтернет під час відключень. Це так звана технологія ПОН або оптоволокно. Тільки вона працює без світла напряму. Сигнал йде не по металевому дроту, а по скловолокну всередині кабеля. Треба заживити лише старт сигналу і прийом сигналу. Клієнтам постачальник послуг надає для прийому прилад – оптичний перетворювач. Для того, щоб ця технологія працювала, у людини має бути проведений цей вид проводу і заживлений перетворювач сигналу з оптичного на електричний. Це така маленька онушка, яку ми як провайдер видаємо людям в користування безкоштовно. За наявності перетворювача, каже Олексій Голеншин, користувач може його кабель приєднати безпосередньо, наприклад, до ноутбука. Тоді буде доступ до мережі. Або заживити обидва прилади – перетворювач та роутер. Тоді інтернет вдома буде навіть у періоди відключення електроенергії. Вікторія Мельник, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельниччина.